Надеюсь, что никому не придет в голову перейти в отношении России так называемую красную черту. А где она будет проходить, это мы будем определять в каждом конкретном случае сами. Багато погроз, але жодної конкретики, якої дуже чекали від цьогорічного звернення президента Росії до двох палат російського парламенту – Державної Думи та Ради Федерації. Питань було багато. Чому російська військова техніка продовжує скупчуватися біля українських кордонів? Чи вирішить Путін визнати суверенітет так званих ДНР та ЛНР, щоб приєднати їх до Росії? І чи буде злиття Білорусі з Федерацією найближчим часом? Але на порядку денному виявились важливіші питання. Сьогоднішнє послання буде посвящено головним образом нашим внутрішнім вопросам. Боротьба з пандемією, виплати самотнім матерям, нові бюджетні місця у вишах, пільги для охочих влітку мандрувати Росією і шкільні підручники з історії, у яких забули згадати про Сталінградську битву. І, звісно ж, усім пошвидше вакцинуватися, радив Путін перед соціально недистанційованими чиновниками, які сиділи переважно без масок. І сам покашлював. Міжнародним подіям дісталося заледве 5 хвилин з майже півтора годинної промови. Найбільше уваги – самопроголошеному президентові сусідньої Білорусі Олександрові Лукашенку, який минулого тижня оголосив про спробу замаху на себе. І з яким 22 квітня Путін зустрінеться у Мінську. Експерти припускають, щоби предметно обговорити об'єднання двох країн. Можна як угодно к ним відноситися, к тому же Януковичу, якого теж чуть не вбили і відстрелили від влади з допомогою вооруженого перевороту. Можна мати любую точку зрення по поводу політики президента Білорусі Лукашенка Олександра Георгійовича. Но практика організації госпереворотів, планів політичних убійств, в тому числі і вищих должностних лиць, але це вже слишком. До речі, про Януковича і так званий держпереворот 2014-го Путін у своїй промові згадав двічі. Більше про Україну не йшлося. Ані про ймовірне нове загострення, ні про пропозицію Зеленського зустрітися будь-де на Донбасі, де йде війна. У Кремлі пропозицію Зеленського почули, повідомив речник Путіна Дмитро Пєсков уже після звернення. Але якою буде реакція, можна передбачити, з огляду на те, що перемовини щодо мирного врегулювання на Донбасі останнім часом не просуваються. Але дехто у Держдумі вважає, дарма Путін зайвий раз не нагадав Україні. Якщо б я був на місці президента, я б сказав, що в Києві подумайте про те, що зараз один флаг розвивається над містом, а якщо ви так будете себе вести, угрожати русським і нерусським на всій цій території бувшого совєтського пространства, то над містом буде розвиватися другий флаг. Про військову потужність Росії Путін згадав лише в контексті модернізації озброєнь. За 3 роки пообіцяв оновити арсенали на 76%. Ну, і ще дещо. Організатори будь-яких провокацій, угрожаючих корінним інтересам нашої безпеки, пожаліють о содіяному так, як давно вже ні о чому не жаліли. Про нещодавні нові санкції США у відповідь на російські кібератаки і втручання у вибори 2020-го, висилку чеських дипломатів, яких звинуватили в роботі на російські спецслужби, Путін сказав доволі завуальовано, як про звичні для Росії необґрунтовані нападки Заходу. І у звичних для Путіна висококультурних термінах. В деяких країнах завели неприлічні звичаї. По будь-якому поводу, а чаще всього взагалі без всякого поводу, цепляти Росію. Спорт какой-то. Новый вид спорта там. Кто громче что-то скажет. Мы ведем себя в этой связи в высшей степени сдержанно. Можно сказать, прямо без иронии скажу, можно сказать скромно. Цепляют Россию то тут, то там, без всяких причин. И, конечно, вокруг них сразу же, как вокруг Шархана крутятся всякие мелкие табаки. Все как у Киплинга. Подвывают для того, чтобы задобрить своего суверена. Про ув'язненого російського опозиціонера Олексія Навального очікувано теж не йшлося. Але його прихильники вже почали збиратися на масові акції.